Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії Катерина Балєєва. Далі коротко про головні теми випуску. В Миколаєві представили нового голову Миколаївської облдержадміністрації та нового керівника Служби безпеки України в області. На Тернівському полігоні відбулось навчання військовослужбовців 79-ки. Миколаївські футболісти на власному полі поступили з лідером турнірної таблиці. У Миколаєві представили нового голову Миколаївської обласної державної адміністрації Олександра Стадніка та нового керівника Служби безпеки України в Миколаївській області Віталія Герсака. Захід анонсований на 11-ту, а розпочався на 15 хвилин пізніше. Помічник президента Андрій Єрмак зачитав указ про призначення Олександра Стадніка головою Миколаївської облдержадміністрації. Про призначення головою Миколаївської обласної державної адміністрації. Призначити Стадніка Олександра Васильовича головою Миколаївської державної адміністрації. Президент Володимир Зеленський. Голова СБУ Іван Баканов представив нового начальника управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталія Герсака і вручив йому посвідчення. Ми повинні жити за принципами. Принципи дуже прості. Насамперед, не кради і не дай красти іншим. Олександр Стаднік розповів про принципи своєї роботи та плани. Пріоритетом назвав боротьбу із корупцією. І хочу з першого дня сказати всім, часи кримінального минулого міста Миколаєва, я зроблю все з командою, яка буде, може бути стара, може бути нова, але судити ви будете всі не по гарним словам, а судити будете по поступкам. Деякі речі будуть відбуватися принципово, жорстко і без повороту. Я розумію, яка історія в цій області, хоч я нова людина, ще раз повторюся. Я розумію, які люди прекрасні в цій області, але люди дійсно бояться на сьогоднішній день висказати свою думку. Люди бояться прийти і розказати правоохоронний орган про якусь ситуацію. Тому що, як вони говорять, до нас зразу прийдуть. Зразу прийдуть ті кримінальні елементи, які на сьогоднішній день, на жаль, захватили всю владу в цій області. На жаль. Олександр Стаднік родом з Кіровоградської області. У 2006 році закінчив Київський національний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. З 2012 року Олександр Стаднік працював в органах Державної податкової інспекції. Остання посада – виконуючий обов'язки голови податкової Дніпровського району Києва, звідки звільнився у 2017 році. Після цього, судячи з його декларації, працював в туристичній фірмі «Дінадіс Бізнес Тревел». У своїй декларації Олександр Стаднік вказав земельну ділянку площею 1200 квадратних метрів в Київській області, квартиру 52,2 квадратних метра в Кіровоградській області. Ще один будинок площею 101 квадратний метр в Миколаєві належить його дружині Ользі Шульженко. Олександр Стаднік задекларував автомобіль Porsche Cayenne, дружина Mercedes-Benz. Доходи Олександра Стадніка за минулий рік вказані в декларації 15 тисяч гривень зарплати. Дружині її підприємницька діяльність принесла 674 тисяч гривень прибутку. Віталій Герсак народився на Вінниччині, закінчив Прикарпатську філію Академії внутрішніх справ Івано-Франківську і університет внутрішніх справ в Києві. Розпочав роботу в оперативних підрозділах Вінницького карного розшуку в 2003 році. Після 2011 року працює в Службі безпеки України. Декларація Віталія Герсака недоступна. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Сьогодні нового голову обласної державної адміністрації представили і у Вінницькій області. Ним став Владислав Скальський. Щодо новопризначеного голови Миколаївської обласної адміністрації Олександра Стадніка, під час брифінгу він назвав пріоритети своєї роботи. Зокрема, ремонт доріг, безпека в області та боротьба з корупцією. Команду, з якою голова планує працювати, поки що не називає. Перше завдання для нас – це зробити місто безпечнішим, припинити рейдерство, припинити грабежі, припинити продаж і розповсюдження наркотиків, очистити спільно зі Службою безпеки і поліцією всі ті кримінальні клани, які завжди були. Переді мною стоїть задача безпечності. Переді мною стоїть завдання безпеки – сконсолідувати суспільство, налагодити роботу облдержадміністрації, щоб працював один єдиний механізм, щоб почали працювати проєкти не на словах, а на ділі. Щоб люди, які соціально незахищені, відчули зміни і відкритість представника президента в області. Щоб не треба було за ним бігати, писати листи і чекати довго відповіді. Обласний військовий комісаріат та Миколаївський обласний центр зайнятості на базі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади провели спільний захід «День відкритих дверей». Гостям військової частини розповідали про переваги служби за контрактом. 19-річний Ян Похвалений приїхав до Миколаєва з Вінниччини. Про те, що в 79-й десантно-штурмовій бригаді сьогодні відбудеться «День відкритих дверей», дізнався від знайомих. Після екскурсії частиною огляду озброєння бригади заповнює картку психологічного вивчення військовослужбовця. Хлопець має відповісти на майже 500 питань. Ян Похвалений на строковій службі не перебував, хоче одразу підписати контракт. Багато хто відговорював, але я думаю, що краще тримати свою голову на плечах, а не слухати когось другого, правильно? Тому що не кожен піде в армію. В армію треба знайти в собі якусь силу, якусь... зробити якийсь такий відважний шаг, щоб сюди піти. Такі тести заповнює кожен, хто має бажання служити в десантно-штурмовій бригаді. Відповіді в ньому розкривають психологічний портрет потенційного військовослужбовця. Його можливість приймати рішення у стресових ситуаціях, говорить психологиня Наталя Гаменко. Виявити адаптивність повністю і нервову психіку, як говориться, стійкості людини до військової служби, скажімо так. Може вона служити в колективі, знаходитись, також хоче вона бути на військовій службі. Це все ми бачимо по тестам. Також агресія, підлягає, не підлягає. Повністю все це ми бачимо. На даний момент отримало у нас вже тести, щоб так уже чесно сказати, 142 людинки, якщо я не знаю, плюс-мінус. День відкритих дверей в цій військовій частині у вересні відбувається вдруге. Вперше за участі Миколаївського обласного військового комісаріату, обласного центру зайнятості та гостей з інших регіонів України. Мені подзвонили місцеві, скажімо так, волонтерські організації та воєнкомати, запитали, можна приїхати до вас. Я кажу, а чому би ні? Ми робимо День відкритих дверей для всіх, хто в Україні захоче до нас приїхати в цей день. Це День відкритих дверей, коли вони можуть приїхати в будь-який час, і ми їх проведемо. Особисто взяли в руки, попробували зброю, подивилися, яка в нас є техніка, поспілкувалися з особовим складом. Це наше завдання, щоб вони зрозуміли, що в нас є армія, в нас є десантники, і якщо хтось забажає, ми будемо раді їх бачити. На момент зйомок до кадрової служби бригади направили кількох людей. Зацікавленість у тих, хто взяв участь у Дні відкритих дверей, є. В першу чергу через соціальні гарантії та грошове забезпечення, говорить представниця обласного військкомату Олена Гнатів. Є кандидати, які цікавляться службою за контрактом. На даний момент же в відділі кадрів, аби підписати контракт, 4 людини. Тобто люди цікавляться. Шукачів роботи до десантно-штурмової бригади запросили і представники центру зайнятості. Статистика свідчить, говорить директор служби Дмитро Боронько, що за півроки до Збройних сил України працевлаштовано в середньому по 4 людини з кожного району області, а їх 19. Сьогодні Миколаївська область має найвищий показник в цілому по Україні серед шукачів роботи, які цікавляться і які йдуть служити саме на контрактну службу. Ярослав Калашник кількість людей в бригаді не називає. Це таємниця. Але говорить, що кадрова проблема гостро не стоїть. Обласний військовий комісаріат подібні акції проводитиме і в інших військових частинах гарнізону. Марія Савицька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Тактичні та практичні заняття на землі та в повітрі 150 бійців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади розпочали навчання на гвинтокрилах. Гвинтокрила на висоті 20 метрів за допомогою канату виконують військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади. Серед них 20-річний Андрій Фадієв. З вертольоту спускається вперше. Чесно скажу, адреналін аж захоплює. Чесно кажучи, адреналін аж захоплює. Прям душевно, гарно, дуже, дуже сподобалось. Правда, це вперше. Не очікував, що так буде. Ще хочу, ще буду. Більш за все страшно, це коли у вертольоті сидиш і він деренчить. Оце страшно. А коли вже взявся за канат, пішов, нічого не страшно. Ми ж служимо, де? Такий спосіб десантування використовують, коли неможливо приземлити гвинтокрил. Спочатку вправу відпрацьовують на землі, потім в небі. Виконання такої вправи, воно вимагає майстерності як самих десантників, так і пілотів гвинтокрилої машини. Тому що з одного боку зробити це треба дуже швидко, щоб за якомога менший час десантувалося якомога більше десантників і зайняли свої місця і позиції на ділянці приземлення. Після спуску відпрацьовують тактичне позиціонування. Це один з елементів вже тактичної підготовки, це заняття ділянки, на якій було здійснено десантування системою. Канат один з подальшим переміщенням вихідний рубіж. Тобто ми намагаємося поєднувати одні заняття одразу з іншим заняттям з тактичної підготовки. Не тільки це дана вправа використовується не тільки як основний напрямок нашої діяльності, це як лише один способів нашої доставки на визначену ділянку. Друга частина навчань – екстрена евакуація за допомогою канату. Подібні навчання відбуваються тричі на рік і є обов'язковим нормативом для десантників, говорить пресофіцер десантної бригади Олександр Молодцов. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Від сьогодні «Фокстер і Макс» – український сімейний фантастичний фільм – виходить у прокат по всій країні. Вчора ж у Києві відбувся допрем'єрний показ. «Фокстер і Макс» став переможцем 8-го конкурсного відбору кінопроєктів Держкіно. На створення фільму виділили майже 39 мільйонів бюджетних гривень. Про кінострічку – далі у матеріалі нашої колеги з новин на Першому Вікторії Волик. За сюжетом, 12-річний школяр Макс тікає з дому і ховається під мостом. Там він знаходить балончик з фарбами і малює графіті собаки. Раптово малюнок оживає та перетворюється у пса-наноробота з суперможливостями. Разом із собакою Фокстером Макс потрапляє у вир небезпечних подій, завдяки яким він знаходить нових друзів та перше кохання. Собаку-супергероя Фокстера зіграв пес Амадей. Він постійно бере участь у собачих чемпіонатах та має власний канал на Ютуб. Собака – це цікавий дуже артист в кадрі. І коли з'являється собака, то всі артисти починають тремтіти, тому що неможливо її переграти. Головних акторів на ролі Макса та Соні обирали з понад 500 претендентів. Їх у фільмі зіграли юні актори з Тернополя – Богдан Козій та Віталія Турчин. Для обох це перша роль у кіно. Ну, було цікаво працювати, як це був мій перший фільм, взагалі запам'яталось все. Подивитися, як це все робиться в реальності. Тут я захоплювався фільмами і до того, але якби, завжди було цікаво, що це. Це був мій перший досвід, до того я тільки грала у театральних виставах. Мені, напевно, найбільше запам'яталось зйомки з каскадерами, тому що тоді
Ой, це було для мене дуже важко. Я пам'ятаю, як ми знімали зйомки там, де головний злодій пригрожує Максу, що хоче викинути мене через кришу. Це були нічні зйомки, 4 година ранку, і мені кажуть, наша сонечка, вставай, ну не бійся. Звичайно, була страховка, ну але психологічно ти розумієш, що це ніч, що ти стоїш над просто прірвою, і це було важко і страшно. Творці фільму заклали у нього важливі ціннісні орієнтири, тому впевнені, що дітям Фокстер і Макс точно сподобається. Вікторія Волик, В'ячеслав Машковський, новини на Суспільному. Другої поразки у сезоні зазнав муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2». У 10-му турі чемпіонату України серед команд другої ліги команда Юрія Чауса на власному полі поступилася одному з лідерів таблиці – представнику Сумщини «Альянсу». Не минулої 2 хвилин після стартового свистка арбітра, а голкіпер Миколаєва Денис Старченко виймав м'яч із сітки власних воріт. Гості перехопили передачу суперника, півзахисник Владислав Шарай пробив з-за меж карного майданчика, Денис Старченко відбив м'яч перед собою, а на добивання першим встиг форвард Альянсу Андрій Анцибор. Альянс продовжував атакувати. Підопічні Юрія Ярошенка змарнували кілька нагод збільшити перевагу у рахунку. На 34-й хвилині гості заробили кутовий. На віз Станіслава Шарая гра на випередження у виконанні Андрія Анцибора, м'яч у сітці 0-2. По перерві миколаївська команда шукала можливості для того, щоб відігратися. Але на 55-й хвилині захист господарів знову не втримав суперника. Цього разу Дмитра Шевченка, який ударом головою забив 3-й м'яч. На 77-й хвилині Корабели залишились у меншості. Максим Сурженко, який з'явився на полі на 50-й хвилині, за 27 хвилин заробив 2 жовті картки. Рахунок матчу залишився незмінним – 0-3, 6-та перемога Альянсу у сезоні. Що на табло? Рахунок на табло – 3-0, 0-3. Надломив команду перший гол. Ми не думали, що ми на 2-й хвилині пропустимо швидкий гол після помилки захисника. Я хотів би подякувати хлопцям за ту саму відданість, яку хлопці продемонстрували протягом всієї гри, плюс додатковий. Що у нас вийшло, як планували? Що у нас вийшло? Як планували взагалі-то? Швидкий гол. Потім взагалі-то вже володіли рахунком на табло. Молоді хлопці потрапляють, коли, знаєте, у нервовий стан, як воно і сталося. Далі, за рахунок, мабуть, досвіду і кваліфікації футболістів, довели матч до перемоги. У турнірній таблиці «Миколаїв-2» з показником у 13 очок на 6-му місці. Їхні суперники набрали на 7 пунктів більше, що дозволяє «Альянсу» перебувати на 2-й позиції. Це була остання інформація блоку новин. Бажаю вам вдалого завершення вечора. До зустрічі в ефірі.